Рада оборони Закарпатської області 27 травня поточного року скасувала заборону на в'їзд до лісів Закарпаття транспортних засобів, іншої самохідної техніки та відвідування лісів населенням. Проте керівництво області закликає закарпатців бути обачними та дотримуватися правил безпеки, особливо якщо ви розпалюєте багаття на території лісових масивів, аби уникнути небезпеки та пожеж. Цього краще не робити. 27 травня рішенням Ради оборони області було знято обмеження, введено раніше на відвідування населенням лісових масивів, а також заїзд туди автомобільного транспорту. Тобто з 27-го ця заборона знята, відвідувати лісові масиви можна, але як і раніше, ми знову ж таки наголошуємо на тому, щоб громадяни особливо ставились до того, як вони відвідують ліс, не розкладували багаття, а якщо вони розкладують, то це має відбуватися із заходами безпеки, тому що, незважаючи на те, що погода трошки стала, падали дощі, тобто не є така суха, але рівень пожежної небезпеки зберігається досить таки високий. Закарпатцям та гостям регіону заборонено відвідувати окремі ділянки туристичних маршрутів у період дії воєнного стану. Особливо це стосується тих ділянок, що знаходяться біля державних рубежів. Також введено заборону на відвідування деяких ділянок туристичних маршрутів, особливо тих, котрі пролягають біля державного кордону. Перелік цих ділянок, сегментів ділянок туристичних маршрутів. Йдеться про заборону відвідування таких ділянок туристичних маршрутів. Закарпатський туристичний шлях у точка перехід Убля – Малий Березний, СМТ Великий Березний у урочище Явірник, із села Ділового до гори Піп-Іван на території Трибушанського природоохоронного науково-дослідницького відділення, до водоспаду Ялинський на території Трибушанського природоохоронного науково-дослідницького відділення, до мінерального джерела в урочищі Головач на території Мамородського природоохоронного наукового відділення. Закарпатська ОВА просить громадян дотримуватися визначених правил та берегти себе та своїх рідних, адже сьогодні це як ніколи необхідно.